Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україні слід зруйнувати Кримський міст за першої ж можливості. Як мінімум потрібно зробити так, щоб естакада стала непридатною для подальшого пересування. Окупаційні війська Росії можуть вже зараз піти мостом назад на російську територію. Здатися або згодом, якщо вони будуть відстрілюватися, їм загрожує знищення. Про це заявив журналіст і письменник Олександр Сотник. У чаті на главреді він розповів про те, що Кримський міст потрібно знищувати або зробити так, щоб як мінімум шляхопровід став непридатним для пересування. Ні, не треба його залишати. Кримський міст потрібно руйнувати повністю за першої ж можливості, щоб від нього нічого не залишилося, або щоб він був щонайменше непридатний для пересування, зазначив журналіст. За його словами, війська РФ, які залишаються на території окупованого Криму, повинні здатися або будуть знищені в разі, якщо стануть відстрілюватися. Поки що у них є можливість піти мостом назад до Росії. А всі російські війська або підрозділи, які залишаються в Криму, нехай здаються. А що їм ще залишається? Будуть відстрілюватися, будуть знищені. У них зараз, поки міст діє, є можливість вийти звідти. Якщо вони цю можливість не використовують, отже, не хочуть виходити. Що ж, пан господар, нехай залишаються там, підкреслив Олександр Сотник. Військовий експерт Роман Світан також вважає, що Кримський міст слід знищити. Мости можна розтрощувати ракетами М-31 при використанні РСЗВ «Хаймерс» і навіть ракетами М-1. Складно, але можливо. Кримський міст побудовано за певною технологією. Ми бачили, як повітряним потоком зривається його ферма. Конструкції просто лежать. Це антисейсмічна споруда, тому його легко зруйнувати вибухом. Подібні мости не можна порівнювати з радянським естакадами, такими як, наприклад, в районі Херсона, які довбали декілька місяців, а вони вистояли. Йдеться про різну конструкцію. Втім, ракети М-31 не дістануть до Кримського мосту. А ось АТКМС дотягнуться. У АТКМС в три рази більше бойова частина, ніж у ракети М-31. Якщо у М-31 вона становить 90 кг, то у АТКМС 225 кг. Працювати по мостах можуть і ракети Storm Shadow. Причому вони здатні зруйнувати міст практично з першого удару. Оптимальний варіант – руйнування Кримського моста. Зробити так, щоб росіян і думки не виникло, що його можна якось відновити. Зараз почалися процеси в земній корі, особливо в районі Туреччини. Далі якраз йде розгін між Кримом і Таманню, тому я думаю, що природа сама зруйнує міст ще до того, як нам нададуть далекобійну зброю. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!